Як готуються у президенти? Чого чекати від команди новообраного гаранта після його інаугурації? Бюджетні болота. Чому грошей на дороги виділяють усе більше і більше, а вони стають усе гірші і гірші? Ворожіння на пісні. Хто має найбільші шанси перемогти на Євробаченні? І чи виступить на сцені конкурсу «Мадонна»? Злидні ядерної держави. Північній Кореї загрожує масштабний голод. Хто захоче врятувати диктаторський режим від катастрофи? Доброго вечора. Це подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Ну що, нарешті в нашій політиці хоча б щось прояснилося? Інаугурація нового президента відбудеться в понеділок, 20 травня. Але, крім цього, більше нічого не змінилося. Самі лише питання. Чи будуть дострокові вибори Верховної Ради? Чи погодяться депутати з кадровими пропозиціями Володимира Зеленського? Та, власне, кого саме новообраний президент обере на ключові посади? Спробуємо знайти відповіді, ну, хоча б на деякі з цих питань. Почнімо з парламенту. Там уже тиждень бойовий настрій. Депутати готуються до оборони. Ціна питання ще півроку повноважень і обіцяють протистояти тиску Зеленського. Тему продовжить Ксенія Барвіненко. Але я розумію, що марно щось говорити людині, яка каже, я готовий підставити плече, а сама тримає дві дулі в кишені. Це двохвилинне відео Володимир Зеленський записав 10 травня. У ньому він звернувся до ще чинного гаранта Петра Порошенка і до народних депутатів. Я звертаюся до Верховної Ради. Найближчого засідання ви повинні призначити дату інаугурації на 19 травня. Цього вимагаю не я. Цього вимагає народ України, в інтересах якого ви присягали діяти. Ви повинні зупинити ці політичні судоми кульгавої качки. Доволі зухвалу манеру звернення потім ще довго обговорювали всі. А депутати взялися жонглювати постановами і датами інаугурації. Зареєстровано 7, було зареєстровано 8. Одна про один проект постанови відкликаний автор. 19, 20 число, 17, 19, 20, 28. 19 травня в коаліції відкинули одразу. Мовляв, це день пам'яті жертв політичних репресій. Урочисте засідання не може відбуватися в день національного трауру. Цього дня інаугурація новообраного президента неприпустима. Україна буде вшановувати пам'ять жертв політичних репресій. Утім, пізніше виявилося, що причина не лише в жалобному дні, а в тоні самого Зеленського. Мене особисто турбує та хамська форма, в якій це було подано. Коли проводити інаугурацію, депутати торгувалися майже весь тиждень. Хтось наполягав, зволікати нема чого. Це, знаєте, перетворюється, як отой батл з аналізами на стадіоні. У підсумку аналізів ніхто не здав, у підсумку ніхто не знає результатів цих аналізів, але вся країна захопливо спостерігала за пісянням у баночки. От сьогодні так само. Всі обговорюють дату інаугурації. Ми наполягаємо на тому, щоб інаугурація відбулася якнайшвидше. Я буду голосувати за ті постанови, які стосуються 19 травня. Щодо застережень колег про те, що це день трауру, день жалоби, день пам'яті, то я вважаю, що це можна сумістити. Адже інаугурація – це урочисте засідання, але не це не означає радісно святкове. У нас кожен день якась дата, у нас кожен день якась подія, і що прив'язуватись до цього, то ми взагалі не зможемо провести нічого. Що стосується дня жалоби, то повинна проводити його також, але при чому тут інаугурація? Коли ж краще проводити інаугурацію, не зміг навіть визначити регламентний комітет. Тому віддав усі 7 варіантів на відкуп депутатам. Ігри з датами завершилися в четвер. 315 депутатів вирішили, Володимира Зеленського до присяги приведуть у понеділок, 20 травня. До присяги президента Зеленського приведуть найпізніше з усіх президентів, які коли-небудь обиралися в Україні. Наприклад, Кравчука в 91-му році привели до інаугурації на четвертий день після виборів. Не зраділи такому рішенню і в ЗЕ-команді. Мовляв, призначати інаугурацію на перший робочий день незручно.
ані для киян, ані для іноземних делегацій. Однак це питання вже вирішене. Інша річ – можливий розпуск парламенту. Це питання не відпускало депутатів до останнього. Хтось заявляв про готовність хоч завтра йти на вибори. Хтось прораховував, чи встигне Зеленський видати наказ. У мене немає жодного страху з приводу подальших виборів. Якщо президент вирішить розпустити Раду, і на це є всі підстави, тому що зараз останні тижні показують те, що жодного законопроекту, який стосується інтересів людей, цей парламент вже не здатний приймати. 20-те число дозволяє за будь-якими підрахунками робити будь-які дії новообраному президенту. Мені видається, після 27-го є певна юридична логіка в таких прогнозах. За Конституцією розпустити парламент президент може, якщо за 2 місяці після відставки уряду депутати не сформували склад Кабміну, за 30 днів не змогли зібратися на пленарні засідання, або ж за місяць не сформували коаліцію. А сьогодні коаліція розвалилася. Попри те, що за 4 роки ніхто так і не побачив доказів її існування. Ми заявляємо про вихід із діючої коаліції, припинення її діяльності 17 травня 2019 року та про ініціативу формування нової коаліції з новим порядком денним. Це рішення Народного фронту і це право Народного фронту. Головне, все має відбуватися у чіткій відповідності до законів України і до української конституції. Тож тепер мають за 30 днів до 16 червня сформувати нову більшість. Чи зможуть – велике питання. Є такий вислів Михайла Михайловича Жванецького. Хлопці, ми всі в лайні, але давайте візьмемося за руки. Якщо мені скажуть, давайте об'єднаємося навколо подальшого підвищення тарифів, я скажу ні. Самопоміч висловила своє ставлення до коаліції ще у 2016 році. Самопоміч не бачить можливості вступати з цими людьми в коаліцію. В опозицію одразу назвали розвал коаліції спробою не допустити розпуску парламенту. Адже менш ніж за півроку до кінця каденції чинної Верховної Ради розпустити її не можна. Єдина мета, яка сьогодні прозвучала заява, це уникнути розпуску парламенту. І ця юридична процедура, яка існує дійсно, я думаю, що вона є рішення суду, що немає коаліції вже давно, і час 30 днів вже пройшов, коаліція не була сформована. Сьогоднішня заява має на мету тільки, щоб уникнути розпуску, але я думаю, що парламент, який має 4% довіру населенню, повинен бути розпущений, якнаймога скоріше. Та щойно закінчилося жонглювання датами, почалася інша гра. Жонглювання посадами. У парламенті з'явилися вакансії. Ірина Геращенко вже не уповноважений президента з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі, а Ірина Луценко вже не представник президента в парламенті. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Павло Лисенко, Василь Міновщиков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Рішення Народного фронту про вихід із коаліції прокоментував Володимир Гройсман. Я нагадаю, його уряд був призначений саме цією коаліцією. Я говорив про це не один раз, і сьогодні хочу сказати з цієї трибуни. Ми маємо змінити систему прийняття рішень. Ми маємо бути швидкими, мобільними і максимально якісними. Ми не можемо витрачати роки на прийняття одного якогось закону. Я вважаю, що порядок денний, який ми маємо визначити на середньострокову перспективу, на наступних 5-6 місяців до виборів в український парламент, має бути реалістичною, має бути ефективною і має бути сильною. Сильною для того, щоб пришвидшити ряд процесів, які відбуваються в нашій країні. І так, очевидно, що український парламент і український уряд буде працювати до наступних парламентських виборів. Давайте з вами, спільно з новообраним президентом, весь український парламент визначимо той порядок денний, який нас сьогодні об'єднує. Свої політичні плани нарешті прояснив співак Святослав Вакарчук. Цього тижня він представив команду для участі у виборах Верховної Ради, коли б вони не відбулися, достроково чи восени. Партія Вакарчука отримала назву «Голос». Мається на увазі, що Вакарчук хоче зробити так, щоб держава почула голос кожного, хто підтримує його команду. Разом із ним до парламенту підуть люди на кшталт Ярослава Юрчишина або Юлії Клименко. Серед пріоритетів Вакарчука – рух України до Європейського Союзу.
А от коли ж саме відбудуться вибори до Верховної Ради і чи реальний сценарій і з достроковим розпуском парламенту? Давайте запитаємо про це політолога Володимира Фесенка. Він завжди добре поінформований. Пане Володимире, я вас вітаю. Кажуть, що пан Зеленський вже в понеділок може підписати указ про розпуск Ради. Цікаво, що буде далі. Чи реально виконати цей указ, якщо депутати не захочуть просто розпускатися? Я не впевнений, що це може відбутися саме в понеділок, але от сьогодні я спілкувався з деякими депутатами, навіть з деякими керівниками фракції, і вони кажуть, що варіант розпуску Верховної Ради залишається актуальним, хоча в порівнянні з вчорашнім днем все ж таки вірогідність припинення повноважень парламенту стала трохи меншою. Пане Володимире, я знаючи вас, думаю, що ви спілкувалися не тільки з депутатами, так, а й з представниками нової команди. От якщо зібрати всі ці думки разом, ваш прогноз все ж таки, коли можуть бути вибори, влітку чи восени? Думаю, що навіть в команді Зеленського розглядають обидва сценарії. І варіант виборів дочасних, тобто влітку, і варіант чергових парламентських виборів восени. Мені здається, що вони будуть діяти в залежності від того, як відреагує Верховна Рада на і кадрові, і законодавчі ініціативи нового президента. Дійсно, якщо говорити про вибори восени, то пану Зеленському потрібен склад парламенту, який принаймні не буде стромляти йому палки в колеса. Дійсно. Якщо говорити про чинний склад усієї Верховної Ради, як ви вважаєте, зуміє президент Зеленський налагодити хоча б якусь співпрацю з нинішніми депутатами, або це буде, знаєте, протистояння з більшості питань і нічого більше? Думаю, що відповідь на це запитання ми отримуємо наприкінці травня. Це буде перший пленарний тиждень роботи Верховної Ради вже за нового президента України. Скоріше за все, от саме наприкінці травня будуть розглядатися і кадрові питання. І тут має бути подвійна процедура. Спочатку треба звільнити і двох міністрів, які вже пишуть заяви чи написали заяви про відставки, і генерального прокурора, голову СБУ, можливо, керівника Нацбанку, поки ще невідомо. А після цього проголосувати за кадрові пропозиції нового президента. Я не виключаю, що вже в цей тиждень з'являться і перші законодавчі ініціативи президента Зеленського. Ось тоді і побачимо. Готові депутати підтримати ініціативи нового президента чи ні? Якщо не будуть готові, ось тоді вірогідність розпуску Верховної Ради, на мій погляд, значно зросте. Пане Володимире, я все ж таки знову нагадаю, що ви завжди володієте великим обсягом кулуарної, скажімо так, інформації. Прізвища якісь ви можете назвати, які вже в кулуарах обговорюються? Хто може очолити тільки що названі вами відомства? Наскільки я розумію, остаточних рішень поки що немає. Можливо, в ці вихідні, напередодні інавгурації, з переліку, достатньо обмеженого переліку кандидатур будуть визначатися, хто буде у нас новим генпрокурором, хто буде міністром закордонних справ. Поки що в тих спілкуваннях з різними людьми, в тому числі з команди Зеленського, ніхто не називає вже визначені прізвища. Так що інтриги залишаються. Так, інтриг дуже багато, і всі вони поки що залишаються. Дійсно, ви праві. Дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був політолог Володимир Фесенко. А що ж відбувається в команді обраного президента Володимира Зеленського? Вже за кілька днів саме цим людям доведеться визначатися, хто відповідатиме за державну політику. Наша Олена Зоріна. Далі про варіанти призначень. Прибирання і шпаклювання біля адміністрації президента на Банковій усі в очікуванні нового господаря. Та з якою командою він прийде? І чи в цю будівлю до інавгурації в заоточенні про це, як і про кадрову політику, ані пари з вуст? Це ніби нова шахова партія. Чорні змінять білих чи навпаки? А може буде чорно-білий мікс? Мінімум 5 міністрів ризикують розпрощатися зі своїми портфелями. На додачу голови СБУ і Генпрокуратури. І хто ж наступники? Наразі кадрова інтрига у команді нового глави держави зберігається. Невідомо навіть, хто очолить адміністрацію президента Зеленського. З
Саме з Ферзя чи то з Керменича адміністрації президента швидше за все призначення і розпочнуться. Експерти наче на тоталізаторі роблять ставки, хоча у визначенні лідера дуже обережні. Звичайно, що на адміністрацію президента претендує в першу чергу Андрій Богдан, який курував юридичне питання. У нього достатньо можливості для того, щоб взагалі керувати цією системою. Щодо інших, ну там просто суцільний туман. Очевидно, що люди такі, як Андрій Богдан, збережуть свої позиції і, скоріш за все, отримують високі, власне, офіційні посади в адміністрації президента. Так само і публічні люди, які беруть участь, ну, припустимо, Дмитро Разумков, вони продовжують, ну, публічно підтримувати, скажімо так, Зеленського. А далі може бути кінь або ж секретар РНБО. Для цього призначення згода парламенту не потрібна. І тут питання, буде це темна конячка чи біла, але з тінню. Виходячи з цього призначення, буде дуже цікаво подивитися на поведінку пана Зеленського, чи буде він буде простежувати, чи існують певні домовленості зі старими кадрами, чи ні. А далі, звичайно, крім цих посад, мова буде йти про президентську квоту. Це в першу чергу міністр закордонних справ і міністр оборони. Найімовірнішим кандидатом на посаду міністра оборони експерти називають Івана Паршина, колишнього чиновника Міністерства оборони і члена команди Анатолія Гриценка, а нині консультанта Володимира Зеленського у сфері нацбезпеки та оборони. Хоча сам він ці чутки спростовує. І тут цікава деталь. Того ж Паршина бачать і в кріслі секретаря РНБО. З Міністерством закордонних справ ще не зрозуміліше. Наприклад, розглядаються різні прізвища. Там є і Веселовський, це заступник міністра закордонних справ, там є і Данилюк, це питання, це прізвище теж не знято. Там є посол України в Австрії Олександр Щерба. На суттєві зміни в уряді чекати не варто. Розпочата партія триватиме принаймні до парламентських виборів, чергових чи дочасних. Залишиться Гройсман як такий, я думаю, що залишиться Аваков. Петренка, не дивлячись на те, що він знову ж таки з Народним фронтом був, я думаю, змінять, тому що Міністерство юстиції зазвичай це, ну, досить цікава позиція. Змінять міністрів, які володіють великим ресурсним потенціалом. Це екологія, це енергетика. Але кого на кого поміняють, питань наразі більше, ніж відповідей. Кадрова проблема буде величезна у Зеленського, тому що він все своє життя він ніколи не мав. Не мав стосунку до політики, навіть уявлення немає, а кого ставити. Ну, не 95-й квартал нам ставити, там, ну, Євген Кишовий, на посаді міністра зовнішніх справ, звичайно, буде виглядати оригінально, але точно не серйозно. У мене виникають сумніви, що це будуть точно ті, кого ми побачили як команду Зеленського на стадії передвиборчої кампанії. Або навіть якщо це будуть остаточно вони, то, можливо, ми побачимо в них якихось заступників. Цікавих. Чимало питань щодо правоохоронного блоку. Піде генпрокурор Луценко, а його відставку одразу після другого туру анонсував сам Зеленський, чи залишиться. Експерти переконують, найімовірніше, ще на півроку, тобто до виборів свій портфель він збереже. Але претендентів на це крісло вже чимало. Германський сектор пропонує там Євгенію Закреського, адвоката, родин Небесної Сотні. Хтось там згадує про прокурора Кулика, а інша частина Гровецького суспільства говорить про Віталія Каська, який був начальником міжнародного департаменту в часи Шокіна. Команда Віктора Чумака пропонує кандидатуру Давіда Саквараліцзе. Нинішньому очільнику Служби безпеки так само доведеться розпрощатися із посадою. І тут теж різні прізвища кандидатів. До останнього часу йшли розмови про Віктора Трипака, колишнього заступника голови СБУ. Буквально на днях з'явилася інформація, що Владислав Бухарєв, нинішній народний депутат, член профільного комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, що він може очолити цю посаду. На додачу, зовнішня розвідка, антимонопольний комітет, чиновники, відповідальні за тарифи та на місцях голови обласних адміністрацій. Загалом до тисячі призначень. І передбачити, чим закінчиться та чи інша шахова гра, якими будуть кадрові ротації, наразі неможливо. Як і те, чи будуть нові міністри і чиновники результатом кулуарних домовленостей, або ж побачимо зовсім нові і невідомі обличчя. До інавгурації президента лічені дні, а отже нова партія розпочнеться незабаром. Олена Зоріна, Оксана Сергієнко, Віталій Коваленко і Богдан Савруцький. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».
Про першочергові плани Володимира Зеленського та його команди поговоримо з нашим гостем Дмитром Разумковим, радником обраного президента. Пане Дмитре, я вас вітаю і дякую, що ви знайшли для нас час, бо ви зараз на розхват, коли не включиш телевізор, завжди ви на якомусь каналі та даєте інтерв'ю. Дякую вам за це. Добрий вечір. Ну, що сьогодні відбулося у Верховній Раді? Оголосили про розпад коаліції. Що це, харакірі? Чи просто намагання зв'язати руки новообраному президенту та йому команді, і таким чином підстраховка від розпуску? Розпуски ще можливий парламенту, як ви вважаєте? Смотрите, я думаю, що на самом деле нічого не произошло. Ситуація глобальна, наприклад, там з вчорашнього числа або з 15-го числа не помінялась. Чому? Коаліції, по моєму глибокому убежденню, і не було. То, що зараз це спробували формалізувати, ну на самом деле, это, знаете, это как король-то голый, и об этом все знали и все видели. А коалиции не существует фактически с 2016 года. Почему я так говорю? Я постараюсь объяснить. Коалиция – это большинство в Раде. А если мы исходим из того, что в коалицию входят две фракции, это блок Петра Порошенко и Народный фронт, и я, к сожалению, дату сейчас вам не назову, с какого именно дня, там перестало быть 226 народных депутатов. После того, как вышло несколько фракций. Нет, это бы даже позже произошло, если я не ошибаюсь. Но проблема заключается в другом. Не может быть коалиции меньшинства. Коалиция должна работать как большинство, принимать законы и выполнять то кондиционное соглашение, которое было подписано, и взяты, и те обязательства, которые на себя были взяты. В том числе и обязательства, и ответственность, которую коалиция формирует, выдвигая и формируя, извините за тавтологию, правительство. Что у нас произошло? Коалиция перестала существовать, потому что было меньше 226 народных депутатов. Был миллион запросов к Верховной Раде, к секретариату Верховной Раде, к главе Верховной Раде с просьбой о том, чтобы предоставить поименный список коалиции. Это давняя история. И все глядачи прекрасно знают, те, кто цікавиться политикой, что коалиции у нас фактично не было. Но за буквой закона вдастся распустить Верховную Раду? Смотрите, на самом деле ничего не поменялось. То, что сегодня вышел Народный фронт, да, он задекларировал, что он вышел, это продолжение истории того, что уже и так не было. Нельзя выйти оттуда, чего нет. Коалиции не было, выйти из коалиции нельзя. Тут мне найбільше сподобався, до речі, жарт з «Гри престолів». Зараз всі так перекручують, що не може померти те, що вже мертве. Абсолютно вірно. В перший день своєї каденції, як деякі журналісти допускають, президент, новообраний президент, буде видавати указ про розпуск Ради? Смотрите, я думаю, що Володимир Олександрович Зеленський, як президент України, буде пользуватися несколькими вещами, принимая такие решения, если они, конечно, будут им приниматься. Первое – это законы и Конституцию Украины, потому что на нарушение закона Зеленский не пойдет. Второе – это целесообразность и эффективность тех или иных органов власти для реализации задач, которые сегодня и вызовов, и решения вызовов, которые стоят перед Украиной. Поэтому сегодня говорить о том, как поступит президент, наверное, рано. Добре, зрадую, ви вже спілкувалися з представниками фракції? Готові чи ні депутати йти на співпрацю з Зеленським? Ну, хоча б заради самовиживання. Ми бачили це сотрудничество, якщо можна так виразитися, коли Рада голосувала за інаугурацію. Було ряд народних депутатів і фракцій, які прямо, навіть не скривая свої позиції, заявляли в ефірі інших телеканалів, в тому числі на яких я присутствував, що ми проголосуємо за будь-яку дату, лише б, извините за такое непарламентское выражение, насолить Зеленскому и не поддержать 19 число. Ну, просто показать, кто и кто на районе, как кажется. Это нет, это же не Зеленскому показать. Это показать украинскому государству, это показать украинским гражданам, это показать как минимум 73% граждан, которые отдали свои голоса за Зеленского, и это показать всем жителям Украины. Почему? Потому что все они ждут, когда новый президент вступит в свои конституционные права и обязанности и начнет реализовывать ту политику, с которой он шел на выборы. Зрозуміло. Пане Дмитре, расскажите, пожалуйста, будь ласка, привідкрити цю завісу, як відбувається передача влади зараз? Чи відбувається вона взагалі? Є взаємодія між командами Зеленського і Порошенка? Да, но она по большому счету глобально, вот если мы говорим, она появилась вот только-только сейчас, после того, как был подписан вчера поздно вечером указ о президента о проведении инаугурации, вот заработала эта машина. До этого, ну скажем так, коммуникация между представителями нашей команды и представителями уходящих политических элит, она была, скажем так, оставляла желать лучшего. Завершится этот процесс в понедельник? Я так разумею, что этот процесс очень долгий. Нет, этот процесс переходной, он не такой, знаете, что пришли, один папку отдал, второй папку принял. Нет, но я думаю, что это можно было бы все делать и раньше.
раньше. К сожалению, мы слышали декларирование такой позиции, декларативную позицию, но ее реализация оставляла желать лучшего. При всем уважении к нашим коллегам, потому что мы слышали от представителей той же коалиции, если мы опять же ее вспомним, я имею в виду блок Петра Порошенко, о том, что они рассказывали, мы уже в оппозиции. Как вы можете быть в оппозиции, если вы являетесь частью коалиции? То есть иногда доходило это до абсурда, точно так же, как Петр Алексеевич в ночь выборов говорил о том, что он уже в оппозиції. Не може бути діючий поки що президент в оппозиції. Ну, тим не менше, ви говорите, що співпраця розпочалася. Можливо, це той випадок, коли краще вже пізно, ніж ніколи. Ну, тим часом Петро Порошенко підписав закон про функціонування української мови як державної. Фактично, зробивши це останнім акордом свого президентства. Як це було та які норми потрапили до фінального тексту документа, давайте подивимося далі. Підписаний та опублікований. Цього тижня Петро Порошенко завізував закон про мову. Запрацювати норми повинні через 2 місяці. Всі хвилювалися, що закон буде роз'єднаний. Навпаки, виявилося, що закон об'єднує націю. Я, до речі, сподіваюся, що і нова влада, також ретельно проаналізувавши закон, буде імплементувати його норми в життя, підтримує. Бо це є ключова державницька позиція існування української держави. І сьогодні це історичний день. Для мене висока гордість, висока честь поставити підпис на цьому документі. Дуже дякую. Загалом цей закон народжувався в муках тисяч поправок. У другому читанні його ухвалювали майже 2 місяці. Остаточне «так» депутати сказали наприкінці квітня. Одразу ж реакція була неоднозначна. Частина політиків раділа та називала це історичною подією. Частина вказувала на порушення Конституції. Опозиціонери вважають його дискримінаційним та обіцяють скасувати. У свою чергу новообраний президент Володимир Зеленський пообіцяв текст закону проаналізувати, а потім вирішити, що з ним робити. Отже, що міститься в документі і в якій лінгвістичній дійсності житимуть українці за 2 місяці? Від середини липня українська має стати мовою публічного спілкування. Нею мають говорити у державних і комунальних установах, в лікарнях, дитсадках, школах та університетах, у транспорті і ресторанах. При цьому клієнта можуть обслуговувати й іншою мовою – російською чи англійською. Театр та кіно теж має звучати українською або ж мати титри державною. Більшість друкованих ЗМІ та книг мають бути українськими. В інтернет-виданнях стартовими будуть українські версії сторінок. Комп'ютерні програми повинні мати український інтерфейс. Однак ці норми закону не поширюються на приватне спілкування та релігійні обряди. Щоб отримати українське громадянство, відтепер іноземець повинен скласти іспит з мови. Державною мусять послугуватися перші особи, судді, посадовці та чиновники. Інакше – штрафи. Довести знання мови можна буде, надавши шкільний атестат або диплом. Якщо їх немає, доведеться скласти іспит і отримати державний сертифікат. До речі, для держслужбовців екзамен із державної стане обов'язковим. Стежитиме за дотриманням закону новоутворена Національна комісія зі стандартів державної мови, у складі якої буде 9 членів. Їх призначатиме і звільнятиме Кабмін. Крім того, з'явиться уповноважений із захисту української мови. На запровадження всіх норм є 3 роки. Продовжуємо розмову з Дмитром Разумковим, радником Володимира Зеленського. Пане Дмитро, Петро Порошенко, ми ще не побачили один із прикладів, але взагалі ухвалив багато рішень в останні тижні перед своїм уходом з влади, скажімо так. Як Володимир Зеленський оцінює всі ці рішення, особливо кадрові, чи будуть вони переглянуті? Исходом из власти, скажем так. И если мы с вами говорим о этих решениях, то, конечно же, они выглядят, мягко говоря, алогично. Потому что уходящий президент на фоне достаточно низкого уровня поддержки, я понимаю, что 25%, но на самом деле это серьезная просадка по сравнению с тем рейтингом, который был. И тем более, если мы будем сравнивать с рейтингом Владимира Александровича Зеленского, начинает раздавать должности, притом назначая на ключевые и важные позиции. Это 75 судей, это перестановки в национальных агентствах, в комиссиях,
расстановка своих людей или близких себе людей на те или иные позиции, в том числе и в дипломатическом корпусе. Раздача орденов, медалей и званий. Притом к многим из так называемых награжденных есть большие вопросы. Например, если мы с вами говорим о офицерах, которые должны были отвечать за сохранность складов, то исходя из того количества страшных, в кавычках, фейерверков, которые Украина наблюдала на протяжении последних лет, я имею в виду различные трагедии, которые происходили на складах, в Калиновке и во многих-многих других, то там не ордена надо раздавать, там другие должны быть подарки, извините за такое сравнение. Если мы с вами говорим об раздаче орденов, медалей сотрудникам администрации президента, мне кажется, что в воюющем государстве есть большее количество людей, которые заслуживают этих наград. И чиновники могли бы обойтись и без них. Да, возможно, есть какие-то у них заслуги, но я думаю, что оценку этому должен давать не президент уходящий, а все-таки, наверное, новоизбранный. Да? По многим таким назначениям слишком большой резонанс и в обществе, і в політикумі, і на міжнародній арені. Не менше буде по кадровим питанням, які вже залежать від новообраного президента. Коли чекати ключових посад, які є у сфері впливу президента? Смотрите, є должності, на які непосредственно може назначати президент, і він, по большому счету, ні з ким не согласовує, або ж согласовує, ну, относительно формально, да, там, якщо ми говоримо про глав облгосадміністрації, там подання йде із Кабінету міністрів, ну, назначення... Я про процедуру призначення, да. Зрозуміло, що щось залежить від парламенту, щось він своїм прямим указом зробить. Суспільство чекає, знаєте, що насамперед? Прізвище. Прізвище, щоб розуміти, на кого хоче опиратися президент. Я думаю, що це президент. З ким він і як поведе країну далі. І в питаннях війни, і в питаннях економіки, і так далі, і так далі. Я думаю, що більша частина фамілій, то, чому ви говорите, буде озвучена в ближайшому будущому. Але все-таки я би хотів обратити ваше внимание, що важливо те, що може зробити президент непосредственно, він це зробить. То, что зависит в том числе от парламента или во многом в первую очередь от парламента, потому что президент будет готов подавать и генерального прокурора, и министра обороны, и министра иностранных дел сразу в парламент, с учетом того, что ряд чиновников уже сказали, что мы не будем препятствовать, будем уходить в отставку и тому подобное. Ну, а если парламент говорит «ні»? А парламент может говорить «нет». И по питаниям кадровым, и законодательным инициативам першим, что тогда, распуск, все же так? Нет, ну смотрите, на самом деле выборы расставят точки, все точки над «и». Український избиратель чітко пойме, хто болеє за государство, хто хоче поміняти цю страну, а хто беспокоїться за свій рейтинг і за своє політичне будущее. Якщо парламент не буде голосувати за ті кадрові назначення, які буде предлагати Зеленський, я думаю, що вони будуть абсолютно адекватні, за ті законодательні ініціативи, які не несуть каких-то преференцій діючому новому президенту, вірніше, фактично, який буде вже діючим з понеділька, а вони допомагають, во-первых, виконати тому же парламенту ті обіцяння, які давались в 2014 році. Наприклад, неприкосновенність депутатів, неприкосновенність президента, зняття неприкосновенності суддів, імпічмент, відзив народного депутата, закон о народовладі і многі-многі інші речі, які необхідно імплементувати. Це запрос общества, і це дасть можливість реально швидше боротися з корупцією. Много ініціатив буде подано президентом. Наскільки парламент буде готов підтримувати цю позицію, ми побачимо. Глядя на те, як веде себе парламент в останні дні, я, якщо чесно, дуже сумніваюся, що вони на це пойдуть. Про запити суспільства, до речі, я буду говорити от прямо зараз, ви можете послухати, якщо вам це цікаво, я думаю, ця інформація вам буде корисна, якщо ви її ще не чули. Поки я вам дякую за цю розмову. Дмитро Разумков, радник президента, новообраного президента України, був моїм гостем. Так от, цього тижня з'явилися дані дуже детального дослідження суспільних настроїв. Приміром, соціологи підтверджують, що в Україні лише посилюється запит на досягнення миру та стабільності в державі. Майже 90% опитаних хочуть припинення вогню на Донбасі. 84% очікують звільнення полонених. Причому показово, що аж 40% респондентів погоджуються з прямими переговорами між Україною і Росією, так званими ДНР-ЛНР. Також майже 40% згодні з автономією окремим районам Донбасу у складі України. Цікаво подивитись і на соціально-економічні пріоритети українців. Майже 85% опитаних вимагають вирішення проблеми з рівнем цін та інфляцією. Така ж кількість людей очікує на зниження тарифів. Майже 83% вважають проблемою рівень зарплат і пенсій.
Ну що ж, завдання непрості. І от на тлі таких очікувань від влади погляньмо на актуальні рейтинги. Якби вибори до Верховної Ради відбулися цієї неділі, перше місце посіла партія «Слуга народу» Зеленського. Цю політсилу готові підтримати майже 40% виборців, які вже визначилися та будуть голосувати. Другою була б опозиційна платформа «За життя» – майже 11%. Третє місце у Блока Петра Порошенка «Солідарність» – теж майже 11%. Четверте місце – «Батьківщина» Юлії Тимошенко – 9%. П'ятою стала партія Ігоря Смишка «Сила і честь». На подібний результат у 5% може розраховувати громадянська позиція Анатолія Гриценка. Ви дивитесь «Подробиці тижня» і ось які теми обговоримо далі в нашій програмі. Корупційні плями на погонах. У чому підозрюють колишнього командувача Нацгвардією? І чи не розсиплеться і ця гучна справа? Бюджетні болота. Чому грошей на дороги виділяють усе більше і більше, а вони стають усе гірші і гірші? Ворожіння на пісні. Хто має найбільші шанси перемогти на Євробаченні? І чи виступить на сцені конкурсу «Мадонна»? І ми продовжуємо обговорення політичного тижня тепер із Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, добрий вечір, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну, як ви оцінюєте намагання колишньої коаліції продовжити існування цієї Верховної Ради? Саме цього ж вони сьогодні добивалися. І можуть справді депутати залишитися на своїх місцях до осені? Ну, я дуже сподіваюся, що парламент буде розпущений в ближайшее время, тому що парламент, який пользується довірям аж 4% граждан Украины, не способен решать задачи, которые стоят перед ним. И настоять на требования всех наших украинцев, это отправить в отставку всю сегодняшнюю власть, начиная от президента, слава богу, это закончилось, и завершая парламентом и правительством. Поэтому я надеюсь, что он будет распущен, потому что вот эти конвульсии политические, которые мы наблюдаем, там какие-то юридические зацепки, они на самом деле несущественны, потому что есть настоять на требования людей уйти им в отставку. Яким має бути це рішення? За буквою, за духом закону, чи воно може бути політичним? Ну, во-первых, у нас є юридична база для того, щоб парламент був відставлений. Це рішення окружного суду о том, що коаліції нет уже давно. А второе – це требування людей. Я считаю, що ми повинні считаться з цим. І то, що коли наша політична сила виступила з ініціативою вообще саморозпуститься, це було приблизно год назад, понятно, что парламентарии другие не поддержали, потому что все привыкли к должностям, но уже тогда было тут ясно... Тут за кілька місяців борються, а ви взагалі більше року хотіли на красу. Ну, знаете, тогда уже было ясно, что терпеть не могут люди этот парламент. Он не способен решать вопросы, которые нужно решать. Он живет отдельно от страны жизнью, и поэтому он должен уйти на свалку истории. Як ви вважаєте, ну хоча б під тиском розпуску, хоча б з інстинкту самозбереження, цей парламент може налагодити співпрацю з новим президентом чи ні? Ну, принаймні, не заважати йому проводити свої кадрові призначення, перші законодавчі ініціативи? Чи все ж таки? Ну, прежде, чим він буде розійдеться, він обов'язаний це зробити, тому що має бути відповідальність перед людьми. Вообще-то у нас парламентская президентская республика, и парламент вообще-то главный в стране, и он несет ответственность за судьбу страны, поэтому он обязан помочь новому президенту осуществить кадровое назначение, как минимум. Понятно, что какие-либо серьезные законы он не способен уже принимать, но хотя бы кадр он должен сделать, назначить. Но если говорить про ответственность перед суспільством, суспільству уже давно обещают выборчую реформу. Як ви вважаєте, оцей склад парламенту, якщо ну, доживе він до осені, так, гіпотетично, чи зможе він змінити виборчу систему, чи скасують нарешті ту мажоритарку, яку дуже багато хто називає розплідником політичної корупції, нічим більше? Це правда. Мажоритарка в нинішньому виді, з учетом тотального обнищання людей, вона превратилась в банальну скупку голосів. Причому це не вина людей, вони вимушені продавати свої голоси. Їх до цього довела сьогоднішня влада. И, конечно, она должна быть уже упразднена, поскольку это прямой путь политической коррупции. Потому что мажоритарщик, который скупил голоса, избрался, он потом приходит в парламент, прибивается к власти, чтобы получить какую-то программу или льготы и отбить, говоря бытовым языком, те деньги, которые он потратил на выбор.
И это все вот замкнутый круг коррупции, который надо разорвать. Я убежден, что парламент в сегодняшнем виде, он не способен принять этот закон. Причем, что парадокс в том, что закон вообще-то авторство действующего спикера парламента. И на публичные там призывы его принять, внести в зал, он отвечал, что там много поправок. А на самом деле причина в другом. Причина в том, что уходящий президент Порошенко, он был против этого закона, он рассчитывал переизбраться на новый срок и за счет мажоритарщиков собрать себе большую фракцию, ну, собственно, так, как он сделал в первый раз. І от це була головна причина, чому цей закон... Ну, це як в той приказці, знаєте, обіцяти одружитися ще не означає одружитися. Так, напевно, і тут. Найближчим часом реально переглянути найбільш суперечливі закони, які були прийняті за останні роки, як ви вважаєте? Ну, варто очікувати такої ревізії? Це обов'язково має бути, тому що люди оскорблені цілим рядом законів, особливо, які стосуються ідеології, так называемой декоммунизации, которая на самом деле превратилась просто в охоту за ведьм, охоту на ведьм. И вот эти все вещи, они должны быть пересмотрены. И я хочу сказать, что наша политическая сила, невзирая там от действий нового президента, она будет в первую очередь бороться против закона о запрете русского языка. И мы подготовили обращение в Конституционный суд. Там по переходным положениям этот закон вступает в силу через 2 месяца. Так вот, через 2 месяца мы пойдем в суд с тем, чтобы этот закон, карательный закон, был отменен. И еще есть ряд законов, которые находятся, иски по которым находятся в Конституционном суде, и мы будем бороться за отмену. В том числе и закон о люстрации, который оскорбил и унизил тысячи граждан. Люди принижені ще, знаєте, чим? Тарифами, цінами, соціальними виплатами. Цих рішень варто очікувати в найближчий час? Адже новообраний президент, як би він це не обіцяв, і він, напевно, бачить, що це зараз один із основних запитів суспільства, але все ж таки він не зможе цього зробити одноосібно, без контрольованої виконавчої влади. Однозначно, це придеться робити, тому що очікування людей дуже великі. І коли була, так сказати, політична пощечина всієї влади, и президенту уходящему, и парламенту, и правительству от народа Украины, то, естественно, народ Украины ждет, что его чаяния будут решены. И поэтому я считаю, что не так много времени у нового президента для того, чтобы принимать решения, которые ждут люди. И те решения, которые касаются мира на Востоке, те решения, которые касаются социальной поддержки, они, безусловно, будут поддержаны всеми, в том числе и нашей политической силы, потому что это требования людей. Ну так, ми щойно про це і говорили. Це дійсно перші питання очікувань суспільства під час останніх соціологічних опитувань. Дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя», був моїм гостем. Ми продовжуємо. Колишнього командувача Нацгвардії Юрія Алерова взято під варту. Таке рішення ухвалив суд у Києві. Розмір застави майже 5 мільйонів гривень. Нагадаю, звинувачують Алерова в багатомільйонних махінаціях. Що саме зробив генерал, розбиралася моя колега Інна Томіна. Печерськ, золота земля Києва. Власне, ви можете побачити, що ця військова частина вже оточена новобудовами елітними. Саме з однією із цих еліток і пов'язаний один із найгучніших скандалів цього тижня. Історія, яка стосується квартирних оборудок у Нацгвардії і яка почалася 3 роки тому. Тоді на території цієї військової частини керівники силового відомства дозволили Укрбуду звести висотку. За це забудовник мав поселити в будинку військових. Тоді при Алєрову було прийнято рішення укласти договір з приватним забудовником для того, щоб частина квартир, саме 50 квартир на Печерську, були передані безпосередньо Національній гвардії. Також йшли 30 паркомісць до тих квартир. Однак тодішній керівник Нацгвардії Юрій Аллеров вирішив угоду перепідписати. Від паркомісць відмовитися, бо це не передбачено військовим. Півсотні квартир на Багатому Печерську обміняв на 65 на далекій околиці. Ось тут, у промзоні, від Печерського ЖК сюди треба їхати машиною майже годину. Це якщо без заторів. Це Римбаза.
Оце один такий вид трошки негарний, а все остальне красота. Це Наталя Просвітлюк, дружина військового, який і був серед тих, кому видали житло на околиці. Розповідає, вони з чоловіком та 5 дітьми на квартирному обліку стояли майже 20 років. Поки чекали, орендували житло у Василькові під Києвом. Коли стало сутужно з грішми, переїхали у тісний гуртожиток. Тож Просвітлюки були раді у селі будь-де, хоч на Печерську, хоч на Виселках. Ми не повірили, самі собі не повірили. Що ми невже ми дочекалися? Абсолютно був весь ремонт. Обої поклеєні, ванна, у нас 2 санузла, ванна, душова кабіна, унітази, рукомийники, на кухні мойка, плита електрична, обої, все-все. Лісниця у нас двохрівнева квартира. Про скандал пані Наталя знає побіжно, та й досі не вірить, що їхню родину і справді могли поселити у розкішну елітку в серці Києва. Фактично, станом на 16-й рік квадратний метр тут, на Печерську, коштував близько 2000 доларів. В той час, як на Бориспільській трасі, близько 600 доларів. Аудитори дійшли висновку, що майнова шкода, завдана Національній гвардії, складає близько 100 мільйонів гривень. Та за документами цей обмін значився не просто рівноцінним, але й навіть вигідним. Принаймні для нацгвардійців. По-перше, їх швидше заселили, по-друге, в кращі умови. Це вже пояснює забудовник, бо житло у центрі було напівготове, а на околиці вже навіть з ремонтом. Там збитки не вказані. Там вказана різниця в ціні квартир, які ми передавали на Щорса, і квартири, які ми передавали в Оберігі. Вона зроблена некоректно. Було порівняно цифри готових об'єктів. Коли ми це все передавали, об'єкт на Щорса був готовий на 46%. Об'єкти, які ми передали з ремонтом, були повністю готові під заселення. Була експертна оцінка, незалежна нескольких експертів і підтверджена, я так розумію, процесуально фондом Держмайна, хто підтверджує оцінку експертів, де воно все сходилось. Та зараз під судом усі троє дійових осіб. Тодішній керівник Нацгвардії Юрій Аллеров, теперішній гендиректор Укрбуду Олег Майборода та оцінщик. Загалом вся ця історія про квартирний обмін була відома журналістам-розслідувачам вже кілька років тому. Та зрушила справа лише цього тижня, після звільнення генерала Аллерова з посади. Оскільки про цю справу відомо вже майже 3 роки, то я думаю, що за цей час підготовлені його адвокати підготували якусь там нормативну базу. І йому є з чим йти до суду. І наскільки мені відомо, що і антикорупційні органи, і МВС пропонували про Порошенку звільнення Аллерова з посади, але цього не трапилося, тому що він був частиною якраз корупційної піраміди на оборонці. Це закупівлі по неадекватним цінам там броньованих автомобілів, які не пройшли нормальної сертифікації. Це питання, наприклад, закупівлі так званих американських гранатометів, яких Національна гвардія закупила 500 штук. Суть в тому, що ці гранатомети – це старі радянські гранатомети РПГ-7, які американцям продавала в свій час Україна. Продавала по ціні 120-130 доларів як надлишкове майно. Та сумнівні контракти – не єдина скандальна пляма на репутації генерала. У НАБУ є підозра, що зекономлені на офіцерській нерухомості гроші могла освоїти родина Аллерова. Цікавий факт, що дочка Аллерова, вона одразу після тієї додаткової угоди придбала собі квартиру в того ж самого забудовника в центрі Києва, а також літній джип Grand Cherokee вартістю близько 1,5 мільйона гривень. А на суді ще й з'ясувалося, що донька Аллерова громадянка Росії і проживає у Москві. Дочка Юрія Володимировича, на яку була оформлена квартира, має подвійне громадянство. Однак аналізом інформації про перетин державного кордону України було встановлено, що вона більше часу проживає на території Російської Федерації і лише інколи приїжджає на територію України. Почути пояснення чи спростування від самого Юрія Аллерова сьогодні журналістам не вдалося. На засіданні він був мовчазним. А поки триває розслідування, екс-чиновника на 2 місяці взяли під варту. Щоправда, із можливістю вийти під заставу майже у 5 мільйонів гривень. І сьогодні ж був суд щодо запобіжного заходу Олегу Майбороді. Для арешту гендиректора Укрбуду суд підстав не знайшов. Інна Томіна, Богдан Вербицький, Сергій Єрьомінко і Сергій М'ясоєдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».
І ще одна гучна новина про корупцію. Правоохоронці затримали виконувача обов'язків голови служби зайнятості Валерія Ярошенка. Формулювання звинувачення таке – за відкати при будівництві об'єктів соціального призначення. Разом із Ярошенком взяли ще й цілу групу посадовців. Загалом вони отримали майже 500 000 гривень. Поїхати на заробітки і не заробити нічого. Історія знайома багатьом українцям, бо шукати кращої трудової долі за кордон їдуть мільйони наших співгромадян. А от що робити, коли ошукали, знає не кожен. У чужій країні і закони інші, і мова чужа. Проте опускати руки точно не варто. Про сміливців, які вирішили захищати свої права, розповість Олена Абрамович. Андрій – будівельник із Харкова. Приїхав до Брюсселя у бригаді з 5 іншими українцями. Роботодавець поселив їх у трикімнатній квартирі з доволі хорошими умовами. Ось така кімната на 3 чоловік. Кроваті у нас одноярусні, двоярусні. Нам виділили одразу нове постільне бельє, нові матраси. Є умови, аби приготувати їсти. Ще й кілька разів привозили пакети з харчами від роботодавця. А види з вікна взагалі на мільйон, жартує Андрій. Дуже хороший район, екологія, кролики бігають по лужайкам. Кожне утро к нам прилітають 3 попугая Жако. Історія це тут достатньо громко. Однак тривала ця ідилія недовго. У неділю ввечері перед 2-м тижнем роботи чоловікам надійшло повідомлення від керівника, що на об'єкт їх більше не пустять. Работали ми от в этом здании на 5-6 этаже, устанавливали прибори освещения. Но общий характер роботи був виден, що буде конфлікт, і цей конфлікт почався рівно через неділю. Почалося все з того, що бригада прибула та взялася до роботи на 3 тижні пізніше, ніж це пообіцяла польська фірма, яка, власне, їх сюди і прислала. Польський роботодатель не змог вовремя предоставити нужних документів для того, щоб ми легально приступили к роботі. Із-за чого бельгійський субподрядчик, точнее, подрядчик понес определенные материальные потери в виде штрафов. А компенсувати збитки вирішили за рахунок українських працівників. Заявили, що 60% ламп, які встановлювали майстри, не працюють. Нашу бригаду обвинили в тому, що ми некачественно виконали свою роботу, не предоставив нам ніякої можливості доказати, що це не так. Вони обвинили в низькій кваліфікації людей, які мають опит роботи від 15 до 30 років електриками. Це дуже обідно. Бригаду попросили виїхати. Грошей дістатися в Україну в них не було. По допомогу звернулися до українського консульства. Проте там їх відіслали до приватного адвоката, який бере по 120 євро за годину. Коли чоловік в біді, і ти звертаєшся в посольство своєї країни, ти чекаєш, що тобі допоможуть. А коли в ответ на це тобі пропонують уїхати на юристу, платному юристу, в другий город. Зрештою, Андрій звернувся до груп бельгійських українців у Фейсбуці. Там порадили йти у місцеву інспекцію праці, захопивши з собою всі дозвільні документи. А у мене його нету. В офіс подавати скаргу ми поїхали разом з Андрієм. Для іноземців місцеві служби, до речі, винаймають перекладачів власним коштом. І поки Андрій спілкувався за зачиненими дверима з інспектором, нам, як усе працює, розповідав менеджмент Федеральної інспекції праці. Для іноземних працівників немає ніяких загроз. Єдине, їх можуть повернути додому. Але це в жодному разі не заборона в'їзду надалі. Ми, бельгійці, відповідальні за те, щоб перевірити, що вони справді зареєстровані та соціально захищені десь в Польщі чи Бельгії. Але жодні штрафи, наприклад, за фальшиву форму А1, працівнику не загрожують. Проблеми зазвичай у роботодавців. Трудова інспекція перевіряє, чи належні умови проживання забезпечують іноземним робітникам і чи платять достатню зарплату. Європейські закони дозволяють працювати українцям із польськими дозволами на роботу, якщо у Бельгії їм платять мінімалку. І це перше, на що звертає увагу інспекція. Україна, Польща, Румунія, Болгарія – працівники з цих країн часто отримують тут польську мінімальну зарплату, а це незаконно. Наприклад, у будівельному секторі у Бельгії мінімальна зарплата за годину 15 євро 30 центів без податків. Та українці часто погоджуються на 7-8 євро за годину, а ще працюють понаднормово та у вихідні, що мало б оплачуватися за підвищеними тарифами.
Якщо роботодавець не хоче доплачувати, ми можемо, як трудова інспекція, подати заяву в правоохоронні органи. За бельгійським законом, несплата мінімальної зарплати – це кримінальна відповідальність. Платити іноземцям мають стільки ж, як і місцевим, аби мігранти не забирали робочі місця. У Бельгії кожен третій будівельник – приїжджий, тож трудовим інспекторам є з чим працювати. Андрія розпитували майже 2 години. Как мы сюда приехали, с кем мы работали, какие виды работ производили, какие условия жизни, какие условия работы, какие условия оплаты, какие договоренности у всех участников сторон. Я был удивлен, что так подробно узнают. Також в Андрія взяли дані банківського рахунку, куди можна повернути кошти, та надали особисті контакти, якщо раптом хтось йому погрожуватиме. Мені предложили сразу написать заявление инкогнито или анонимно, если мы опасаемся за свою жизнь или за благополучие наших семей. Проте погроз не було. Бельгійська фірма, навпаки, почала залагоджувати конфлікт і запропонувала гроші на дорогу додому. Та Андрій вирішив йти до кінця і отримати повну оплату праці. Тому що ми тут на законних основаннях, ми свою роботу виконали і нам повинні її оплатити. Швидкого вирішення проблеми Андрієві не гарантували, бо спочатку трудова інспекція спробує вибити гроші у польської фірми. Очолюють її, до речі, теж українці. А якщо не вдасться, тоді вже притягати до відповідальності бельгійців. Проте перший результат уже є. Бельгійські роботодавці, принаймні деякі з них, зі здивуванням усвідомили, що українські гастарбайтери теж можуть захищати свої права. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Індер». Уже наступного тижня в Україні почне роботу місія МВФ. Представники фонду приїдуть у вівторок, тобто на наступний день після інавгурації президента. Співпраця з МВФ – це одне з ключових питань для нової влади. З одного боку, треба співпрацю зберегти, щоб отримувати кредити, необхідні для обслуговування зовнішнього боргу. Ціна питання – мільярди доларів. А з іншого боку, умови співробітництва – точно треба переглянути, оскільки суспільний запит такий, що просто виконувати жорсткі вимоги МВФ – це просто політичне самогубство, ніяк інакше. Як президенту Зеленському виплутатись із цієї ситуації? Давайте поговоримо про це з економічним експертом Тарасом Козаком. Він зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що приєдналися. Отже, не секрет, більшість виборців хочуть від влади зрозумілих речей. Це зниження тарифів, збільшення соціальних виплат. Якщо не зробити цього, рейтинг нової влади впаде. Все зрозуміло. А якщо зробити, можемо втратити співпрацю з МВФ. Який тут може бути компроміс? Міжнародний валютний фонд добре розуміє, що український пенсіонер, скажімо, пересічний, не може виплатити всю суму тарифів за комуналку. І тому фонд не проти того, щоб держава допомагала неспроможним таким українцям, зокрема пенсіонерам, чи тим українцям, які заробляють недостатньо коштів. І тому Міжнародний валютний фонд підтримує персональні субсидії, адресні субсидії і, зокрема, ту монетизацію, яку уряд запровадив вже на початку цього року. Інша справа, що якою ціною це повинно робитися? Міжнародний валютний фонд проти тих обіцянок, які не може виконати наша держава. Тобто, коли на обіцяють багато, коли знизити ціну на газ в рази, чи на електроенергію, чи ще на якісь інші тарифи знизити, а потім не вистачає коштів у бюджеті і починається інфляція за рахунок того, що ці субсидії покриваються за рахунок емісії Національним банком. Тому збалансований підхід знайти можна. На мій погляд, попередній уряд, чи поточний уряд все ще знаходив цей баланс, і ми отримували з одного боку підтримку від Міжнародного валютного фонду, з іншого боку, субсидії виплачувалися. Сьогодні є більш важливіші речі, ніж тарифи, тому що ціна на газ в світових ринках трошки припала, і тому перша вимога МВФ, це в першу чергу стосується незаконного збагачення, яке нещодавно було признано законним. Тому в цьому напрямку буде співпраця, і я думаю, що це не торкнеться наших громадян. Говорите все ж таки про збалансований варіант перемовин, про компроміс, так би мовити. Але ж можна, так би мовити, рубанути шашкою з плеча. Ви не припускаєте, що нова влада може просто відмовитися від співпраці з МВФ? Чи все ж таки фонд – це така структура, що на допомогу від неї буде очікувати будь-яка влада в Україні?
Потрібно спиратися на ті заяви, які вже зробив Володимир Зеленський ще перед другим туром президентських виборів. Він сказав, що він не планує розривати стосунки з МВФ. Він розуміє, що співпраця з Міжнародним фондом – це в інтересах України, і попросив не плутати свої повноваження як президента з заявами свого героя Голобородька, який посилав МВФ далеко кудись там. Тому він зрозуміло, що як відповідальний політик буде співпрацювати з МВФ, буде підтримувати з ними стосунки, але вже на чому зійдеться новий президент з МВФ, де буде той баланс, який ви сказали, де він буде знайдений, це вже покаже час. Але щодо розриву з МВФ, я практично переконаний, що це неможливо. І МВФ нам потрібен для того, щоб Україна рухалася вперед. І саме це сказав Зеленський в своїх заявах теж. Ну, тоді можна почати гадання на траншах. От якщо говорити про них, коли можна розраховувати на наступний? І що повинна зробити наша влада, щоб отримати гроші? Як ви сказали, так, наступного тижня, зразу після інаугурації, буде приїзд місії МВФ. Я переконаний, що Зеленський знайде в своєму графіку можливість зустрітися з представниками Міжнародного валютного фонду, поговорити про те, яким чином буде подальша співпраця. Зазвичай Міжнародний валютний фонд нормально відноситься до нової влади і дає певну підтримку навіть перед тим, як ця нова влада робить перші кроки. Тому що зрозуміло, що нова влада не може, той же президент Зеленський не зможе зразу ж в перші дні щось змінити. І тому я переконаний, що перший транш протягом цього літа ми отримуємо. Він нам потрібен не так самі гроші, як взагалі знаходитися в співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що Міжнародний валютний фонд, поки ми знаходимося в рамках угоди, це є такий символ, який допомагає нам працювати з іншими кредиторами, а також залучати інвестиції. Тому що маленька економіка, бідна економіка, ми потребуємо інвестицій, щоб її розвивати. З маленькою економікою ми не зможемо вирішити жодних питань. Ні низького рівня пенсії чи високих тарифів, ні того, щоб забезпечити оборону нашої країни, забезпечити армію чи будувати дороги. Нам потрібно серйозне зростання економіки. А це можливо тільки через інвестиції. А знову ж, в свою чергу, інвестиції прийдуть тільки тоді, якщо ми зробимо і цілу низку заходів, як то верховенство права, захист інвесторів, приватизація, про все те, що говорить МВФ і все те, що прописано в меморандумі і ті зобов'язання, які Україна вже взяла на себе. Пане, я думаю, я б сказав так, все те, що ми тому МВФ і нашому суспільству, вибачте, обіцяємо вже не перше десятиліття. Я вам дякую за ці відповіді. Економічний експерт Тарас Козак відповідав на поки що не мої запитання. Але поки що не виконували, ви праві. Далі ми знову говоримо про гроші, але вже на вітер. Вічна біда та безмежні витрати. Українські дороги продовжують шокувати водіїв, незважаючи на всі ремонти, яких останніми роками лише побільшало. А чому ями тоді залишаються непереможними? Та чи справді чиновники хочуть зробити нормальні дороги? Розбиралася Любов Кукла. Американські гірки, щоправда, по-українськи. Ужасна дорога. Про них навіть анекдоти складають. Втім, було б смішно, якби не так сумно. У нас в народі це місце називають танкодром. Українські дороги – це вже національне надбання. Ні, дороги в Україні не хороші. Ями, дірки, хвилі і кратери, а подекуди суцільне решето. І в мегаполісах, і в провінції. Здавалося б, а у столиці ситуація з такими американськими гірками мала б бути ліпшою. Втім, це Київ, один зі спальних районів, а це дорога, точніше те, що від неї зосталося. Їзда тут більше нагадує ралі, особливо після дощу. Адже, щоб об'їхати штучне озеро посеред вулиці, водіям доводиться добряче маневрувати. А це вже історичний центр міста. Здавалося б, хоч тут дороги мають бути нормальними. Втім... Центр міста, але ями. Ями залишились після того, як були, як десь роки три назад, змінювали труби. І зупинилися на півдорозі. Комунальники залишили мешканцям цих будинків пам'ятку про себе. Величезні кратери у дворі. Яма тут була досить велика, а сюди пішла навіть ціла вантажівка щебня. Ну, цих камінчиків, вони трохи вже розвазюкалися по всьому
двору. Машины с низкой подвеской здесь вообще нормально проехать не могут. Многие неоднократно ломали машины, в том числе и у меня были проблемы как с колесами, подвесками и так далее. Та самовільно взятися за ремонт люди не можуть, адже земля належить місту. Той ж латати ями має місцева влада. Зверталися, щоб нам цю яму все ж таки залатали. Але сказали, що у міст, ну, тобто, місто знає про нашу проблему, ми в черзі. Коли до нас дійде черга, нам не сказали. Отже, деякі дороги ремонтувати в містах вирішує міська влада. Кошти з державного бюджету, а це наші з вами гроші, отримані з податків, акцизів та зборів, йдуть у дорожній фонд. Далі починається децентралізація. 35% бюджетних мільярдів на місцеві дороги, 60% на траси державного та міжнародного значення, 5% на безпеку руху. Тож відповідальність за місячний пейзаж на дорогах лежить на місцевій владі. Де вона сумлінніша, там і шляхи кращі. Чернівецька область, мальовничі краєвиди та чисте гірське повітря, Путильський район, так і кличе, туристів. От тільки вони тут рідкість. Подоїхати сюди не можуть. Це невеличке гірське село Міжброди. Єдина дорога, що веде до цивілізації, ось уже кілька років аварійна. Дороги дуже плохі. Дуже. Неможливо їх. Дорога прямо над провалям. За огорожу тут лише дерев'яний хиткий парканчик. По такій дорозі їде автобус, то це я вам не можу сказати, бо я не водій, але як я у ньому їду, то мені страшно. За законом дати їй раду мають селяни, а це мільйони гривень. Дорога належала до районного значення, але вже десь другий рік вона належить до комунального значення. Коштів в сільській раді на ремонт такої дороги нема. Хоча насправді в кожній області на ремонт доріг мають бути гроші. За законом селам виділяє їх район. У місцевих совєтах, благодаря децентралізації, образуються огромні бюджети на те, щоб ремонтувати дороги. Яким образом ці бюджети використовуються, це великий вопрос. Діло в тому, що місцеві органи влади ще не вміють користуватися ресурсом. Ось статистика за 18-й рік. На обласні дороги дали 11 мільярдів гривень. Та от дивина, області гроші не беруть. Більшість використали менше ніж 40% фінансів. Найактивніше освоювали бюджетні дорожні гроші Київ та область, Івано-Франківщина, Хмельниччина та Вінниччина. А от Черкащина взагалі на дороги витратила нуль. Дивну скромність чомусь проявили і всі південні області. Самі погані дороги на юзі країни. А от, власне, і вони. Це дорога на південь. Улітку напрямок актуальний. Та водії воліють ним не користуватися. Бо поки європейці мчать за сотку на автобанах, українці встановлюють свої швидкісні рекорди – 5 кілометрів на годину. Їдуть 200 кілометрів від Кропивницького до Миколаєва годин 8. І це якщо пощастить, бо за негоди тут і на кілька діб застрягти можна. Уже все подбивав. Дороги взагалі нема. Хоч би підсипали, хоч чуть-чуть, де самі більші ями. Нікому нічого не треба. А ось і скоро жнива, скоро. Чим возить? Жалко машини. Дуже жалко, тому що зароблені своїми кровними, якби, да. І їдеш, тому що треба їхати. Там, якби, живе моя теща. Треба провірити. Траса національного значення Н-14 вже давно в аварійному стані. Ділянку між Миколаєвом та Кропивницьким водії називають ледь не найгіршою в Україні. А чиновники обіцяють, за 2 роки все зміниться. Капремонт траси керівник «Укравтодору» Славомир Новак анонсував ще в лютому. Та про такі перспективи люди чують уже не вперше. Торік на цей об'єкт виділяли 300 мільйонів гривень, але роботи так і не розпочалися. Це корупція. Обично в цивілізованих країнах це 1-2%. Корупція в Україні це між 30-50% на дорогах. Тобто можете себе представити рівень воровства. Тобто можна сказати, що неефективно використовується практично половина дорожнього фонду. Гроші на ремонт або просто не доходять, або за них роблять відвертий брак. Замість якісного дорогого покриття за документами – дешева суміш. Ось це в'їзд в славне місто Миколаїв. Дорога тут розбита вщент. Тільки що зараз через мост проїжджав, чуть не попав в аварію. Тому що такі ями, що машини різко об'їжджають, і просто невозможно. А рядом заділені були ями. Тобто, я маю в виду, свіжий асфальт положений, і він збучився все, тобто його вибили. М'яко говоря, це
очковтирательство, по-другому говоря, не ремонт дорог. Через розбиті шляхи у Миколаєві з початку року сталося майже 30 аварій. Не дивно, половина доріг у місті давно потребує ремонту. Наразі виділено тільки 40 мільйонів гривень для департаменту ЖКГ. Загалом цьогоріч на ремонт усіх українських доріг у державному бюджеті заклали майже 40 мільярдів гривень. Ні, цього недостатньо, потрібно гораздо більше. Для того, щоб відремонтувати всі дороги країни в цілому, потрібно порядка 1 трильйона гривень. Та навіть якби цей трильйон гривень і з'явився в бюджеті, ще велике питання, чи стали б українські дороги рівнішими. Бо поки що наші місцеві можновладці доволі вправно просіюють у дорожні ями мільйони державних гривень. Любов Кукла, Сергій Калимник, Ольга Паламарюк та Марина Михайловська. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Аудит «Укроборонпрому» треба проводити якнайшвидше. Володимир Гройсман цього тижня дав 10 днів на те, щоб завершити всі процедури та розпочати публічну перевірку компанії. Нагадаю, тема аудиту в оборонному секторі набула особливого значення після корупційного скандалу, який вибухнув перед виборами президента. Заступника секретаря РНБО Олега Гладковського та пов'язаних із ним осіб звинуватили у численних махінаціях у закупівлях та постачанні деталей для військової техніки. Петро Порошенко звільнив Гладковського з посади. Саме тоді з'явилася обіцянка провести аудит оборонпрому. Важливо зрозуміти, як функціонує така занадто закрита структура, як «Укроборонпром». Кожна гривня, яка там витрачається, це гривня і кошти, які належать українському народу. Тому все те, що не є державною таємницею, має бути просто відкрите для людей, щоб люди бачили, що купується, по яким цінам, хто виробляє, яку продукцію. Вже проведений відбір аудиторів. І ці аудитори є відомими в світі, тому що важливо не тільки провести аудит, важливо, щоб цей аудит викликав довіру. Тому ми прийняли рішення про те, щоб зобов'язати «Укроборонпром» протягом 10 днів завершити всі переговорні процедури з такими юридичними компаніями аудиторськими, визначити переможця і розпочати публічний фінансовий аудит компанії «Укроборонпром». Ще одне урядове рішення – поповнити перелік товарів, заборонених до ввезення в Україну з Росії. У Кабміні наголошують, це дзеркальний крок до дій та рішень уряду Росії. Тож, заборонено ввезення груп промислових товарів, мінеральних добрив, продукції сільського господарства. Окрім того, Кабмін запровадив ще й спеціальне мито на деякі російські товари, що почне діяти вже з 1 серпня. Прибутки бюджету від цього мита спрямують до спецфонду на заміщення імпорту. В Україні газова новація. Тепер у кожній області буде своя ціна на газ. Чому так сталося? Та чому взагалі платіжки з оплатою за газ так часто шокують українців? Дивіться далі в нашому сюжеті. Не можна ні пекти, ні пирожка, ні вареника зліпити, нічого. Олена Костянтинівна живе з сином у невеликій квартирі в Миколаєві. Пенсія отримує трохи більше, ніж 2000 гривень. Грошей заплатити за всі комунальні послуги, як і мільйонів українців, не вистачає. І ліфт, і газ, і домофон, і світ, і вода, і мусор, і квартплата. То попробуй заплати. Минулого місяця пані Олена платила за світло, тож цього – за газ. І досі розраховується з боргами, що накопичилися за зиму. Зимою? І 900, і 1200, як платить за газ, дорого ж у нас общий щочок, а ще все остальне, то там вже стається шиш, а все купити треба, попробуй. І це лише половина з пільгою у 50%. Всі обіжені, дуже дорого. Приводів для образ тепер може бути ще більше. З 1 травня в кожній області «Нафтогаз» отримав право встановлювати свій тариф, залежно від кількості споживачів. В тих областях або в крупних містах, де багато потребителів, где доставка гораздо требует меньше усилий, доставка газа до конечного потребителя, там газ будет дешевле. Там, где потребителей меньше, они находятся на большем расстоянии, то есть работа по доставке нужно проводить больше, там тариф будет выше. Разница будет составлять где-то порядка 8%. То есть, условно говоря, если при сегодняшних тарифах 8247 средневзвешенном, то в одном регионе может быть 8400, а в каком-то регионе 7900.
В Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, намагаються перекласти вину державного монополіста НАК «Нафтогаз», який сформував підвищені ціни на газ, на інших учасників ринку. Для цього в комісії в змові з «Нафтогазом» вже провели десятки перевірок і виписали мільйонні штрафи. Такі дії одразу розкритикували в Державній регуляторній службі України. Тут наголошують, від штрафів газ не подешевше. Проблему мають вирішувати у «Нафтогазі» та Міненерго. З весни цього року ми вже отримали кілька тисяч скарг громадян. Ми зрозуміли, що є серйозна регуляторна проблема, яку, очевидно, волею чи не волею створив регулятор. Регуляторна проблема якраз полягає у методиці визначення нарахувань. Ми вважаємо, що регулятор має переглянути і свої рішення, а Міністерство енергетики переглянути методику і врахувати всі необхідні складові. Тоді буде зрозуміло, що робиться з розрахунками. Інакше це буде постійні скарги і, відповідно, маніпуляція перевірками. Буде якийсь вибірковий підхід, що, в принципі, якби відбувається, але відбувається як? Вони обирають якийсь облгаз, і там всі скарги, які є, мали б індивідуально перевіряти, але вони не перевіряють індивідуально, вони перевіряють його гамузом. Експерти впевнені, штрафи і перевірки – це спроба тиску на бізнес з боку «Нафтогазу». Основна ціль «Нафтогазу» – він хоче отримати контроль над поставками газу населенню. Тобто він постійно, він готов обвиняти всіх, тобто всі облгази, всі компанії. Для того, чтобы, или там, например, поднимать вопрос установки счетчиков и путем шантажа как бы пытаться перетащить на себя потребителя. Речь идет исключительно о перераспределении финансовых потоков в пользу НАК «Нафтогаз Украины», что в конечном итоге выливается в заоблачные премии и зарплаты, которые получает господин Коболев там, и основные руководители НАК «Нафтогаз Украины». І все це з кишень пересічних українців. На бік людей стала Феміда. Цього тижня апеляційний адміністративний суд остаточно скасував скандальну постанову Кабміну, яка давала змогу чиновникам здійснювати перевірки бізнесу в будь-який час без попереджень та приводів. Ця постанова не відповідала закону про державний нагляд контроль. Все, що виводиться за межі цього закону, навпаки, стає непрозорим і незрозумілим. І дозволяє різні корупційні моменти. До того ж, тепер не лише газовики, а й кожен бізнесмен зможе просто не пускати інспекторів на підприємство, а результати минулих перевірок оскаржити. В чому була проблема інспекційних відвідувань? Вони були вкрай неформалізовані. Тобто інспектор приходив і от на свій розсуд вимагав документи, які завгодно. А закон передбачає, що документи, які можуть вимагатись, мають бути заздалегідь. Перелік цих документів ухвалено, і питання, які перевіряються, теж ухвалені. Чим ухвалюється перелік таких питань? Це називається уніфікований акт. Після цього рішення суду відмова в інспекційному відвіданні стає законною. Тобто можна не допускати. У Держслужбі вже отримали численні скарги на скандальні перевірки облгазів. І найближчим часом обіцяють дати оцінку законності дій інспекторів. А поки що закликають «Нафтогаз» і чиновників врегулювати тарифне питання. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». У Сполучених Штатах вже в розпалі передвиборча кампанія. Обирати президента будуть лише наступного року. Проте вже відомо, хто з політиків найбільш небезпечний для Дональда Трампа. Тему продовжить Дмитро Анопченко. Здавалося б, до американських виборів 2020 ще так багато часу. Та це в нас політики тягнуть до останнього. А тут відчуття, що час за Вашингтоном летить набагато швидше. І вибори не просто відчуваються, вони багато в чому визначають те, що вже зараз відбувається і в країні, і в світі. І в цих перегонах є три ключові дати. Календар затверджений заздалегідь. Із 13 по 16 липня свого кандидата мають обрати демократи. Звісно ж, у 2020 році вони зберуться у містечку Мілуокі у штаті Вісконсін, який, як і решту промислових штатів середнього заходу Америки, мають намір тепер відвоювати. Місяцем пізніше, із 24 по 27 серпня, кандидата обиратимуть вже республіканці. Для них це формальність, але все одно вони мають зібратися. Буде це у найбільшому місті Північної Кароліни – Шарлотт. Ну і потім – найважливіший день – день виборів.
У республіканців із вибором справді все просто. Його, по суті, немає. Кандидат номер один, зрозумілий, це Дональд Трамп. А от із його суперником складніше. Останнім часом лідером перегонів вважався Джо Байден, віце-президент часів Обами, а тому найбільш упізнавана серед демократів людина. Скажу чесно, друзі, якщо я зможу перемогти Дональда Трампа у 2020-му, це трапиться тут і зараз. Щоб зрозуміти, на чому Байден будуватиме свою кампанію, варто переглянути його перший передвиборчий ролик. У ньому відео з маршів націоналістів, як натяк на чиєму боці його противник, кадри прибуття перших мігрантів, як обіцянка захистити сьогоднішніх, тривожна музика, багато великих планів і спроба, демонстративно залишаючись центристом, згуртувати навколо себе всіх, хто вважає, що за Трампа Америка втрачає свої цінності. Якщо ми дамо Дональду Трампу можливість пробути 8 років у Білому домі, він назавжди фундаментально змінить цю націю, змінить нас. І я не стоятиму осторонь, доки це відбувається. Які ж карти є у демократів для боротьби із Трампом під час перегонів? Серед головних – імміграційна тема. Вона ще здатна згуртувати тих, хто побоюється войовничості президента щодо мігрантів. А ще доповідь Мюллера – ні, її не спишуть в архів. Демократи як її обговорювали, так і будуть обговорювати. І задаватися питанням, була змова чи ні, було перешкоджання правосуддю чи ні. І прекрасно розумію, чи це президент вирішив використати цю карту проти самих демократів. Його логіка проста. Оскільки звинувачення у змові з Росією Мюллер не підтвердив, потрібно тепер показати країні, що у змові винні демократи. Ось чому і на шпальтах провідних газет, і в ефірі Fox News, який симпатизує Білому дому, постійно мусується українська тема. Точніше, український скандал. В останньому випуску програми Шона Хеніті навіть слайд на екрані одразу пояснює глядачам, що відбувається. Титр викрито реальну змову. Йдеться про те, що знамените досьє з компроматом на Трампа, можливо, має українське коріння. Цікаво, що ще одна потенційно гучна тема – звинувачення, що нібито Джо Байден лобіював бізнес свого сина в Україні, поки що на другому плані. Наймовірніше, інформацію приберігають, доки противники оберуть свого кандидата, щоб завдати відчутнішого удару. З огляду на те, скільки негативу вже л'ється зі ЗМІ, виникла розмова, що, можливо, лідерство Байдена і не таке вже й вирішене питання. І тут з'являється ще один кандидат – Біл де Блазіо. Чинний мер Нью-Йорка, хоч і заявляє про участь у перегонах одним з останніх, сильний кандидат. За нього і темношкірі, і латиноси, і ЛГБТ-спільнота. Загалом він вправно давав раду проблемам мегаполіса. У своїй передвиборчій рекламі де Блазіо саме й позиціонує себе як міцного господарника. Людину, що впоралася з управлінням найбільшим містом Америки, а отже, мовляв, йому можна довірити і вирішення масштабніших питань. Кожен кадр, кожен план буквально кричить – де Блазіо – захисник пересічних людей. Дональда Трампа потрібно зупинити. Я перемагав його раніше і зроблю це знову. Я Біл де Блазіо. Я балотуюся в президенти, бо настав час, щоб робочі люди були на першому місці. У таборі демократів навіть заговорили, якщо хвиля негативу проти Байдена буде занадто серйозною, можливо, тоді саме нью-йоркський градоначальник замінить його як єдиний кандидат. Але до цього цілий рік, а він ще буде сповнений скандалами, в контексті яких, на жаль, згадуватимуть і нашу країну. Із Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Північна Корея на порозі масового голоду. Під загрозою мільйони людей. У цій закритій та відсталій державі все залежить, як у середньовіччі, від погодних прим. Цьогоріч – страшна посуха. Тему продовжить Анна Філь. Пхеньян – вітрина Північної Кореї. Із сучасними хмарочосами і показово усміхненими жителями, які обожнюють своїх вождів. Усе місто, немов театральні декорації, на тлі яких іноземцям демонструють виставу про сите життя в країні, де переміг соціалізм. Скажи це, говори громко. Поняла, так? Да. Не обов'язково це репетувати? Да, не репетируємо, почали. Це кадри з фільму Віталія Манського «У променях сонця». Режисеру вдалося відзняти справжнє життя північнокорейців. Те, яке спецслужби ретельно приховують за ширмою. А реальне життя – це чіткий режим, обов'язкове поклоніння вождям, трудова повинність та фактично голод. Раціон жителя КНДР дуже скромний. Це переважно рослинна їжа. М'ясо для більшості не дозволена розкіш. Якщо людина в сутки буде їсти 100 грам кімчі і 70 грам рассола,
Ага. То он получит весь необходимый запас витаминов в день. Да, я тоже знаю. Что ты знаешь? Что кимчи полезное, потому что предотвращает старение и рак. Через недоїдання північні корейці нижчі за своїх південних родичів. І це доведений факт, про який офіційно заявляли у Всесвітній продовольчій програмі. Адже у 90-ті країна пережила справжній голод. 95-й рік. Аномальні повені в КНДР знищили майже третину врожаю. Рисові поля стоять затоплені водою більше 5 днів. Врожаю з них уже не буде. Цьому малюку рік і 3 місяці. Зиму він не переживе. У його родині кожен отримує 100 грамів рису на добу. Наш тато загинув під час повеней. Я залишилася сама з дітьми. Їжі зараз зовсім не роздають. Скільки людей померли голодною смертю за 4 роки, досі невідомо. За даними ООН – 2 мільйони. За даними уряду КНДР – 10 тисяч. Тоді Пхеньяну все-таки довелося визнати, що корейцям нема чого їсти, аби отримати гуманітарну допомогу. Це прихований голод. Його складно помітити. Він відрізняється від того, що ми бачили в Африці. Там були виснажені люди на вулицях. Такого в КНДР немає, якщо людям нема чого їсти, а від голоду вони ледь рухаються, вони залишаються вдома. Пізніше голодні 95-й і 99-й роки в КНДР назвали тяжким походом. І нині, вже у 21-му столітті, цей жах знову може повторитися. Місії продовольчих організацій ООН побували у Північній Кореї, б'ють на сполох. Україні рекордний неврожай. Недоїдає кожна п'ята дитина. Їжі й води не вистачає 11 мільйонам людей. Це понад 40% населення. Ми говорили з селянами, місцевою владою, лікарями. Очевидно, що посуха, спека, а потім повені призвели до скорочення виробництва зернових. Перебої з продовольством для Північної Кореї майже норма. Причин чимало. Суровий клімат, малородюча земля і, головне, санкційний тиск та мілітаристська внутрішня політика. Бо всяка зна йде на армію. Про голод у Північній Кореї говорять від 2010 року. Міжнародні організації – ті, кому вдалося вирватись із-за залізної завіси. Щоб вижити, я їла траву. Люди збирають траву і листя, варять із них суп. Зараз ситуація загострюється. Навіть влада КНДР визнала, в країні найсильніша за 40 років посуха. Більшість північнокорейців отримують продовольчі пайки. Це зернові, кукурудза, картопля. Через неврожай нещодавно добову норму вкотре скоротили з 0,5 кілограма до 300 грамів на добу. Щоб допомогти цим людям, потрібні гроші. А проекти Всесвітньої продовольчої програми в Північній Кореї профінансовані лише на 37%. Якщо чесно, то деякі донори навіть бояться фінансувати їх. Дається в знаки репутація КНДР, бо замість того, щоб нагодувати своїх людей, влада Північної Кореї віддає перевагу гучному брязканню зброєю. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Суд в Італії вирішує долю українського нацгвардійця Віталія Марківа. Допомогти йому прибули міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та виконуючий обов'язки командувача Нацгвардії Микола Балан. У чому італійці звинувачують українця? Та що ж наші кажуть на його захист? Дивімося далі. Сюжет Ірини Баглай. До Павії з усієї Італії з'їжджаються українці. Під судом їх одразу попереджають карабінери, жодної символіки, плакатів та гасел, аби не тиснути на суд. Вони – підтримка українця-нацгвардійця Віталія Марківа. До Італії разом із родиною він переїхав у 16 років і отримав італійське громадянство. Проте у 13-му, побачивши, що відбувається в рідній Україні, поїхав на Майдан, потім добровольцем пішов у Нацгвардію. Він мені говорив, що я хочу заключити контракт, я хочу йти в Національну гвардію і продовжувати свій патріотичний вибір. Відмовляли? Відмовляли, тому що я вже була вся в тому, я сама стараюся робити маленьку волонтерську роботу. Вони не бачилися 3 роки, і от в 17-му Віталій нарешті їде до мами в Італію у відпустку. Та закінчилася ця поїздка арештом. Як вони прилетіли, йшли до машини, сказали: «Мамо, я тебе наберу, коли ми будемо в машині». І потім більше я вже їх не чула, поки не перезвонив чоловік і не сказав, що ми затримані. Вояка звинуватили у причетності до вбивства італійського фоторепортера Андреа Рокеллі, який у 14-му потрапив під обстріл біля окупованого тоді бойовиками Слов'янська. Що відбувається в Україні?
Тоді чітко не розумів ніхто. Європейські посли, зокрема італійські, застерігали своїх громадян від поїздок на Донбас. А італійська преса одразу призначила винного у вбивстві Рокеллі. Вбивця, кілер, тобто без суду його преса зробила винною. І ми робили неодноразово від громади звернення, протести. І ми бачимо, наприклад, зараз ситуація змінилася. Судовий процес поза стінами Павійського суду. 13-те засідання останнє, коли слухають свідків. На нього з України прибули очільник Нацгвардії та військовослужбовці, побратими Віталія Марківа. Делегацію очолив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Через таку кількість присутніх, в тому числі журналістів італійських і українських, засідання вирішили проводити в окремій будівлі під склепінням колишньої церкви, а нині це конференц-зала. Ким є Віталій Марків для України? Італійській пресі перед засіданням пояснює міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У нас йде війна, і во время цієї війни у нас погибло наших громадян около 15 тисяч чоловік. Для нас Віталій – це наш солдат, він награджений Государственним орденом України, він для нас герой війни. Віталій Марків був і є військовослужбовцем Нацгвардії. Очільник Нацгвардії Балан перед судом розбиває твердження обвинувачення, ніби Віталій Марків – комбатанти парамілітаристського угруповання. Другий міф – це зброя, з якої вбили Ракелі та його перекладача. У справі йдеться, що фотокор помер від крововиливу в легені від вибуху. Це заявив експерт із балістики Лука Солдатті. Та обвинувачення твердить, що Ракелі загинув від мінометного обстрілу згори Карачун, де тримали оборону українські війська. Ні, на той час у нас не було мінометів, не було взагалі артилерії. Ми розпочали формувати артилерійські підрозділи аж у другій половині 2014 року, а в основному це вже в 2015 році. Загиблий італійський фоторепортер та його російський перекладач зазнали смертельних поранень біля керамічного заводу у Слов'янську. Тоді ця ділянка фронту була осередком найзапекліших боїв, а сам завод був укріпленням проросійських бойовиків. Від українських позицій їх розділяли щонайменше 3 кілометри. Недосяжна для стрілецької зброї відстань. Проте і досі італійська прокуратура не назвала точно ані зброї, з якої стріляли в Рокеллі, ані напрямок. Балістична була експертиза, і баліст сказав, що при експертизі ми не маємо з чого зробити експертизу, немає ніяких уламків. Коли адвокат збирався їхати, він запрошував зробити комісію, створити і поїхати на місце трагедії, і провірити, зібрати факти, які потрібні. Вони відмовилися, вони сказали, що для нас ми все маємо. На цьому ж засіданні нашим воякам демонструють фото із інтернету. На них невідомі люди у військовій формі тримають ручний протитанковий гранатомет. Прокуратура припускає, стріляти могли з нього. Це взагалі до 500 метрів, далі це неефективна зброя, там до 3 кілометрів. Ну, немає ніякого відношення до справи, це просто фотографія. Видно, взята десь із соцмереж. Та біда, яка трапилася, вона в апріорі не могла бути здійснена Марківом. Тому що там відстань біля 3 кілометрів і зі стрілецької зброї тактико-технічні характеристики просто не дозволяють, що вона долетіла. У суді непричетність Марківа до обстрілу засвідчили 4 нацгвардійців. У складі батальйону Кульчицького вони перебували з Віталієм на позиції. Окрім кримінальної складової, у цій справі розглядають і цивільний позов. Асоціація журналістів Італії хоче грошової компенсації від держави Україна. Андрій Ракеллі оказався в зоні бойових дій. В Україні існує слідство по поводу факту вбивства цього, де він погиб від осколка. І ми чекаємо, що як тільки бойові дії зійдуть на ноль, ми отримаємо відповідь на цей питання. Сам Віталій Марків всі звинувачення відкидає. Зустрітися з ним в окремому приміщенні дозволяють Арсену Авакову. Зараз я з дозволу суду поспілкувався з Віталієм. Він в доброму настрої, сказав, служив і буду служити Україні. І це ключове для нас. Ми сьогодні тут, тому що хочемо захистити нашого солдата. Ми здійснені для того, щоб давити на суд італійський. Ми для того, щоб дати аргументи, дати всі свідчення, щоб переконати суд і присяжних в тому, що ніякого зловживання, ніякого вбивства наш солдат не совершав. А почались з провокації сайтів «Руська весна» і так далі. І це все ув'язую в одну велику систему війни проти України.
Попереду ще три засідання. Суд має підбити підсумки, а присяжні – ухвалити вердикт. Ірина Баглай, Вадим Свиридонов із Італії. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Сьогодні суд Чехії засудив свого військового за участь у війні на Донбасі на боці окупантів. Ерік Ешту, так звати цю людину, отримав небагато. 3 роки умовно та позбавлення військового звання. Але цей вирок показовий. Він створює прецедент для інших європейців, які спробують допомагати агресору у війні проти України. Євробачення під ракетною загрозою. Ізраїль готується до фіналу конкурсу. Заходи безпеки найсуворіші. Що саме зробила місцева влада, щоб терористи не наважилися атакувати? Та хто з українців усе-таки поїхав у Тель-Авів? Усі подробиці в нашому сюжеті. Це щось на кшталт велетенського карнавалу на весь Тель-Авів. І так дуже веселе місто танцює, співає і розважається на повну. Євробачення 2019 у розпалі. В Ізраїлі тисячі туристів з усього світу. Всі готелі, хостели та апартаменти зайняті. Дехто з тель-авівців навіть приймають гостей у себе. Ціни, звісно, підвищилися, бо для одних свято пісні, а для інших – час заробітку. Тож власники житла та готельєри точно шансу підзаробити не змарнують. Щоправда, українців серед туристів не так уже й багато. Бо цьогоріч Україна участі у конкурсі не бере через гучний скандал з відбором, у якому перемогла Мару. Та все-таки Україна на Євробаченні представлена. Вірка Сердючка як спеціально запрошений гість і на сцені народ веселить, і на червоній доріжці автографи роздає. Приїхала Вірка не сама, а як зазвичай із мамою та своїм колективом. Слушай, я думав, що мене розірвуть. Дай мені клюковка моя, бо... Это капец. Не, ну я понимаю, что меня любят, но я ж не могу даже... Ну, мне, конечно, было странно, если бы не любили. А чего не? Тим часом народ активно робить ставки на переможця. Серед трійки лідерів – Нідерланди, Австралія та Швеція. А от зворотній бік усіх цих веселищів геть не такий безтурботний. І хоча суворі ізраїльські спецпризначенці нікому особливо не заважають, заходи безпеки надпосилені. І це відчувається на кожному кроці. З одного боку, дуже жорсткий контроль. У натовпі туристів, які відпочивають і розважаються, повно поліцейських і у формі, і в цивільному. Спецпризначенців зі зброєю, працюють кінологи і сапери. Все це не просто заходи безпеки, це справжня спецоперація, до якої всі правоохоронні органи готувалися кілька місяців. Более 20 тысяч полицейских, волонтеров, сотрудников пограничной полиции, охранников будут задействованы для обеспечения безопасности, охраны общественного порядка во время проведения этого серьезнейшего мероприятия. Естественно, рассматриваются все потенциальные угрозы, которые могут только существовать. Але все-таки головна проблема не кишенькові злодії чи бешкетники. Погрози Хамас зірвати Євробачення черговим ракетним обстрілом – ось що найбільше непокоїть владу. За деякими даними, через Єгипет керівникам терористів передали попередження. Один залп у бік Тель-Авіва і армія всією своєю міцю вдарить по сектору Газа. Для цього у військах Південного військового округу введено режим підвищеної бойової готовності. Для організації безпеки бюджет цих заходів довелося значно збільшити. На найбільш важливих напрямках для захисту Тель-Авіва розгорнуто додаткові батареї системи «Залізний купол». Армійська авіація та артилерія готова відповісти на будь-які атаки терористів. Так, здається, не охороняли навіть американських президентів під час їх візитів до Ізраїлю. Але все організовано так, щоб учасникам фестивалю не заважати і особливих перешкод не створювати, щоб ті, хто приїхав святкувати, нічого не відчули. Я почуваюся абсолютно безпечно. Мені дуже спокійно. Мені навіть подобається, що тут стільки поліцейських. Вони без проблем нас захистять. І в мене цілковите відчуття безпеки. Тож велике їм спасибі. А от хто не задоволений, так це самі жителі Тель-Авіва. У мегаполісі через Євробачення велетенські затори і неможливо знайти місце для паркування. Але це тимчасові труднощі, бо вже завтра, 18 травня, фінал. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці тижня. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Ось такими були подробиці цього тижня. До зустрічі наступної п'ятниці.